Від четверга в половині областей України очікують на сильний вітер, дощ та мокрий сніг, повідомили в Укргідрометцентрі. Негоду принесе циклон з Італії. Місцями на дорогах буде ожеледиця. Це може ускладнити рух транспорту та роботу електромереж, розповіли синоптики. Очікуємо ускладнення погодних умов в Одеській, Миколаївській, більшості центральних областей, це буде 8 числа, 9 числа на більшій частині країни, тобто і західній, і центральній, і північній області буде випадати мокрий сніг, а південно-східна частина буде мокрий сніг та дощ.